Вітаю! В ефірі «Об'єктив новини», в студії Вікторія Торяник. І далі коротко про головне. Рекордне хибне мінування в Харкові. Якщо дзвінок йде за границю, то знову-таки чоловіку можна не прятатися. Правоохоронці шукали вибухівку на більше ніж 200 об'єктах. Повалення погруддя Жукова. Жінка спільно з ДУДА. Дане встановлено входить в стовп розслідування особами. Виник злочинний намір, направлений на вчинення хуліганських дій. Активіста, якого підозрювали в хуліганстві, визнали непричетним до подій. Урочистий марш, виставка військової техніки та освідчення. Отже, Путянська Анастасія Володимирівна, ти вийдеш за мене за. На Майдані Свободи випустилися майбутні захисники неба. Конституційний суд дозволив розпустити Верховну Раду 8-го скликання. Таке рішення прийняли на закритому засіданні 20 червня. Суд не знайшов порушень в указі президента. Таким чином, парламентські вибори відбудуться 21 липня. Рішення Конституційного суду є обов'язковим, остаточним та таким, що не може бути оскаржено. Нагадаємо, про намір розпустити Раду Володимир Зеленський заявив ще під час своєї інавгураційної промови. Відповідний указ він підписав 21 травня. Рекордне хибне мінування. У Харкові шукали вибухівку на 232 об'єктах. Евакуювати довелося понад 22 тисячі осіб. Хибні повідомлення про масові мінування поліцейські отримують регулярно, починаючи з кінця квітня. Що загрожує за приховування інформації про теракт? Що може стояти за фейковими повідомленнями? Та чому поліції не вдається затримати винуватців? Спілкувався з експертами Артем Листопад. Фейкові повідомлення про замінування об'єктів по Україні почалися після другого туру президентських виборів. Не став винятком і Харків. Заклади освіти, лікарні, дитсадки, готелі. Вибухотехніки перевіряли по декілька разів на тиждень. Але напередодні зіткнулися із рекордною кількістю – 232 об'єкти. У четвер до поліції повідомили про мінування всіх дитсадків, аеропорту, південного вокзалу, станції метро, історичний музей, нічного клубу на Полтавському шляху та закладу на Благовіщенській. Евакуювати довелося понад 22 тисячі людей. Жодних небезпечних речовин вибухотехніки не знайшли. У поліції говорять, більшість повідомлень надходить не з України. Більшість повідомлень надходили на електронні адреси різних організацій та підприємств з поштового сервісу з присвоєною IP-адресою у вказаний часовий період, які належать товариствам, що зареєстровані в Росії. Військовий аналітик В'ячеслав Целуйко запевняє, українській владі дуже важко вплинути на ситуацію. У результаті фейкові повідомлення можуть надходити місяцями, а то й роками. Якщо дзвінок йде за границю, то знову-таки чоловіку можна не прятатися. Тобто мало вияснити, що дзвінок був, допустим, із Панами. Ви не можете протидіяти цьому. Тобто дзвонять з Панами або з Тамбова і далі. Тобто наша поліція не може вже послати групу захвату в Панаму. У такому разі нові технології не є головним інструментом, каже аналітик. У якості прикладу наводить США, які можуть впливати на терористів із-за кордону. Чоловік запевняє, мотиви можуть бути не тільки політичними чи комерційними. Ірландська республіканська армія, вона проводила свої акції з допомогою телефонного мінірування, точніше, дзвонили в поліцію, підтверджували про те, що є взрывчатка, і взрывчатку знаходили, звичайно. Тобто, таким образом, ІРА удавалось избегать жертв серед мирного населення, але при цьому демонструвати свої можливості. І інші ситуації, коли більш радикальна частина ІРА позвонила, людей евакуювали, вони просчитали, куди людей евакуюють, і взорвали вторую бомбу там. Думки харків'ян про можливість теракту різняться. Я думаю, що це все фейк. Баловство, саме настояще баловство. Це, я думаю, що служба безпеки у Харкові настільки, ну, скажімо так, професіональна, що я думаю, що вони не допустять, щоб десь щось було замінировано. Придурків на світі вистачає. Тобто? Да, все може бути. Юрист Роман Чумак запевняє, якщо людині надійшло повідомлення про замінування, вона не зобов'язана нікого про це сповіщати, адже немає на те вагомих підстав. Втім, у разі приховування реальних доказів підготовки злочину загрожує штраф або умовний строк. Якщо ж вона не повідомить правоохоронні органи про те, що йдеться підготовка до вчинення злочину, за це дійсно передбачена кримінальна відповідальність. Але дуже важко довести вину особу, оскільки дійсно особа може не знати про це, що це повідомлення є якраз підставою для вчинення злочину. Артем Листопад та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».
З колишнього очільника Холодногірського району Максима Мусєєва зняли підозру. Йому більше не закидають державну зраду. Відповідне рішення виніс Київський райсуд, а відомо про це стало з ухвали Касаційного кримінального суду Верховного суду. В антикорупційному центрі підкреслюють, за майже рік розслідування справи Мусєєва – це єдина ухвала. Обласна прокуратура оскаржуватиме зняття підозри. Мусєєва оголосили в розшук восени минулого року, коли той вже покинув країну. В СБУ заявили, що чиновник створював альтернативні союзи ветеранів АТО, які збирали інформацію про українських бійців для російських спецслужб. Також, за інформацією силовиків, Мусєєв мав паспорт громадянина РФ. Я теж валив пам'ятник Жукову. Під таким гаслом активісти пікетували Фрунзенський суд, де проходило слухання у справі Максима Зінченка. Чоловікові закидали хуліганство під час знесення погруддя радянського маршала. Яке рішення прийняв суд, знає Вікторія Бондаренко. Ганьба! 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 Фальсифікатори! Ганьба в суді Бондаренко! І прокуратурі фальсифікатори! Брехуни! Так розпочався суд у справі активіста Максима Зінченка. Його підозрюють у хуліганстві під час знесення погруддя маршала Жукова. На підтримку чоловіка прийшли інші активісти та звинуватили суддю та прокурора у фальсифікації. А біля будівлі організували акцію під гаслом «Я теж валив пам'ятник Жукову». І збирають міру пресечення активісту за те, що він якоби валив пам'ятник Жукову. І навіть це не має значення, валив він його чи ні. Закон о декоммунизации гласит о том, что этого памятника уже давно нет. Мы пришли и выполнили свою гражданскую позицию и убрали этот памятник. Зінченко свою причетність до повалення погруддя заперечує. Запевняє, того дня дружині стало зле, тому вирішив залишитися вдома. Підтверджують цим якими-то фотографіями непонятного качества, на яких... там я как-то связан с этим Жуковым, вот, то есть на них там мужчина с кольцом, я колец вообще не ношу, отметки от кольца есть, вот. Второй момент, что у меня есть родимое пятно сзади, это все, ну, как бы знают. Слова человека подтверждают трое свидетелей, натомість прокурорка припускает, что Зінченко мог подмовить судів та наполягает на застосовании особистого зобов'язання. За ее словами, человека впізнали на видео, а раніше він вже притягався до адміністративної відповідальності за участь у марші на честь 5-річчя пісні про Путіна. 2 червня 2019 року не встановлено в ході розслідування час Зінченка, громадський активіст, разом з громадськими активістами та волонтерами ДУДА прибули у сквер біля адміністрації Немишанського району міста Харкова, розташований за адресою міста Харків, проспект Петра Гагаренка, будинок 17, з метою участі у мітингу. В ході проведення мітингу у Зінченка спільно з ДУДА та настановленим у ході судового розслідування особами виник злочинний намір, направлений на вчинення хуліганських дій у вигляді пошкодження та повалення пам'ятника погруддя маршала Жукова. Суд відмовив прокуратурі в позові та визнав Зінченка непричетним до події 2 червня. Вікторія Бондаренко та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив». Поліція підготувала ще 3 підозри у справі про побиття оператора служби новин «Вісті» Вадима Макарюка. Про це повідомив начальник главку Валерій Сокуренко. За його інформацією, одну з них вже вручили, а другу повідомлять до кінця дня. Оператора побили 7 червня під час конфлікту на ринку Барабашово. Підозрюваного Сергія Козлюка вже відправили під цілодобовий домашній арешт. Раніше Макарюка перевели з реанімації до палати. У чоловіка порушення пам'яті та не працює права рука. Залишається ризик повторного інсульту. Макарюка поки не допитали, не дозволяють лікарі. Потерпілою виступає його дружина. Поліція розшукує банду зловмисників, які пограбували подружню пару на Харківщині. З собою злочинці винесли більше 1 мільйона гривень. 4 невідомих в балаклавах пробралися до оселі подружжя вночі, поки ці спали. Погрожуючи зброєю, грабіжники змусили господарів зізнатися, де вони ховають гроші. Як розвивалися події нічного пограбування – в сюжеті наших журналістів. Невеличке село Павлівка на Харківщині. Тут немає магазинів та ледве працює мобільний зв'язок. В згасаючому населеному пункті мешкає трохи більше сотні людей, а частина будинків у занедбаному стані. Виділяється лише одна оселя. Саме цю двоповерхову домівку і запримітили злочинці. Близько 3-ї години ночі шляхом віджиму пластикового вікна проникли до домовладіння місцевого жителя. В ході чого...
було примінено фізичну силу, і жителя разом з дружиною було зв'язано пластиками хомутами. Зловмисників у масках було четверо. Погрожуючи пістолетом, близько години вони розпитували подружжя, де ті ховають гроші. Постраждалі, розповідають, дуже були здивовані тим, що наскільки в нас злодії виявилися чемними. Так як в ході розмови один із злодіїв потерпілу успокаював, говорив, що все буде добре, що вона не переживала, це все закінчиться нормально і взагалі, щоб вони не хвилювалися. Правопорушники забрали у подружжя гроші в іноземній та вітчизняній валюті на суму понад 1 мільйон гривень. Також злодії прихопили з собою ювелірні вироби і мобільні телефони. Власник оселі обіймає посаду директора одного з підприємств району, тому злодії могли здогадуватися, що родина має гроші. Господиня домівки й досі не може оговтися від пережитого, просить її не знімати, бо дуже налякана. Микола мешкає по сусідству з пограбованим подружжям. Каже, такий злочин в їхньому селі трапився вперше. Ну там то утят, то курей покраде, таке кролів, а так, щоб щось було. Пенсіонерка Надія Совенко мешкає навпроти будинку підприємця. Розповідає, нікого підозрілого напередодні пограбування не бачила. Але жінка припускає, злочин планувався заздалегідь. Чуже не піде. Чуже б дето б шукало там, в яке вікно влізти, а то влізли ж у те вікно. Що куди нужно. Дуже хороші люди. Усі тут диба стали, що таке случилося. О, і за що, і до чого хтось. Нині правоохоронці розшукують банду нічних гастролерів. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбійний напад». Якщо грабіжники упіймають, їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Ольга Куріленко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові викрили торговця зброєю. Як повідомили в облпрокуратурі, протягом місяця працівники карного розшуку зафіксували 3 факти збуту. Двічі 62-річний харків'янин продавав гранати, а затримали його під час реалізації рушниці з набоями. Чоловік отримав від покупця 7 тисяч гривень. У межах кримінальної справи суд санкціонував обшук. У будинку чоловіка в Московському районі правоохоронці знайшли гранати, мінометні снаряди, гвинтівку, порох, тротил, пістолети та сотні патронів. Найближчим часом будуть оголошені підозри у вчиненні злочинів. Важлива справа, тому що не розповзається зброя по Україні. Ми виявляємо її тут, в Харкові, поруч з проведенням операції об'єднаних сил. У Харкові кинули за грати няню, яка катувала дитину з ДЦП. Дзержинський райсуд визнав Світлану Савченко винною в побитті 14-річної дівчини і призначив 3 роки позбавлення волі. Сторона захисту з рішенням не згодна та планує подати апеляцію. Більше розкаже Юлія Бойко. Харків'янка Лариса Сандеві самостійно виховує доньку, займається реабілітацією людей з таким же діагнозом, як і у її дитини – ДЦП. Світлана Савченко працювала няною Валерії близько року. Увесь час претензій у матері до її роботи не було. Однак у березні минулого року Лариса звернулася до правоохоронних органів. Жінка розповіла, що виявила на тілі доньки подряпини та синці. Після встановила у квартирі відеореєстратор. На записі з камери добре видно, як няня знущалася над дитиною. Коли вони залишалися вдвох, жінка закривала її рота рукою, давала ляпаси. Експерти встановили, що дівчинці було завдано понад 100 ударів. Дитина й досі проходить реабілітацію після пережитого. Ми проходили соціальну адаптацію, проходили з нею реабілітацію з психологами, для того, щоб у неї ушов страх. Страх спілкування з жінським полом, на що дуже дивно було, що з чоловіками вона згодна була спілкуватися з любим ким. Але тільки з'явилася жінка, і жінка в возрасті, і десь вона слышить ім'я Света або Світлана, у дитини був якийсь там, якась паніка. Спочатку Світлані Савченко закидали нанесення легких тілесних ушкоджень. Згодом правопорушення перекваліфікували в катування. Прокуратура наполягала на максимальному покаранні – 5 років позбавлення волі, однак суддя призначив 3. Також Савченко зобов'язали виплатити постраждалі компенсацію матеріального збору
збитку в 3127 гривень та морального 1 гривня. Адвокат жінки заявив, що його підзахисна винною себе не вважає та буде подавати апеляцію. До набрання вироком чинності засудженню обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Не подавалось прокурорам клопотання про вжиття запобіжного заходу. Тобто суд сам за власну ініціативу не може приходити до запобіжного заходу. В даному випадку він грубо нарушує права як моєї підзахисної Савченко, так і в цілому кримінально-процесуальний кодекс. Ми вважаємо недоказаним її преступлення. Сама Савченко ніяк не відреагувала на вирок. Коли журналісти намагалися отримати від неї коментар, жінка мовчала. Світлана, вам є що сказати? Ваша позиція? Ви вважаєте себе невинуватою в процесі? Розкажіть нам, будь ласка. Адвокатеса постраждалих каже, задовільні, що суд призначив тримання під вартою. Вироком суду загалом має бути задоволені лише спеціалісти, юристи, адвокати, прокурори. Безумовно, так, це реальний строк, це те, за що ми боролися, але ми просили максимальної міри покарання. Проте для матері і дитини жоден вирок не буде задовільним, оскільки жодне рішення суду іменем України не поновить права дитини в розумінні її моральних страждань отриманих. Прокуратура після вивчення усіх матеріалів планує вирішити питання про можливість подання апеляційної скарги. Я вважаю, що дуже справедливо те, що судом призначено саме реальне позбавлення волі. Вважаю, це дуже показовим є вирок. І він є прикладом того, що за скоєння злочину обов'язково слідує покарання. На апеляцію Світлани Савченко є місяць. Цей час вона проведе у СІЗО. Заарештували жінку прямо у судовій залі. Юлія Бойко та Олексій Жучков, медіа, група «Об'єктив». Збив, а потім ще й накинувся на бідолаху з кулаками. Таку історію розповідають свідки ДТП, що сталося зранку. Перехожі зафільмували, як водій Міцубісі Аутлендер підрізав велосипедиста, який рухався між рядами автівок. Люди кажуть, при падінні чоловік пошкодив дзеркало кросовера. Водій, в свою чергу, дуже розлютився та вискочив з автівки. Проте забув поставити свого залізного коня на ручне гальмо. Машина покотилася та пом'яла велосипед. Повернувшись в кабіну і зупинивши машину, водій накинув на велосипедиста, який, в свою чергу, бив ногами по фарам. Потім водій схопив велосипед і викинув його на тротуар. Велосипедист втік. Замість озера – болото. У Харківському районі, в селі Нижня Озеряна, за рік повністю висохла водойма. Люди пишуть звернення до чиновників, бо вважають, що це пов'язано з видобутком газу. Чому насправді висохла водойма, дізнавалася Вікторія Бондаренко. Замість місцевого пляжу – рівчак з болотом. У селі Нижня Озеряна Харківського району висохла водойма. Минулого року сюди ще приходили ловити рибу. Наразі про місце відпочинку нагадує лише ця конструкція для риболовів. Катерина мешкає у селі Нижня Озеряна біля водойми вже 7 років. Жінка згадує, ще минулого літа її чоловік приносив з риболовлі великих коропів, а тепер там вже й болото висихає. Катерина вийшла на місцеві збори, щоб обговорити проблему. Люди вважають, що засуха пов'язана з видобутком газу. Зараз там дуже жаби, наверное, не клакали, дуже. Просто там висохло все. І ви вважаєте, що це зв'язано? Да. Даже от на Яковлевці у нас було, теж там проводились такі ж роботи, і висохло Свячене озеро теж. Озеряни зібрали підписи та склали листа до мера Харкова, аби в селі припинили видобуток газу. В селі дві хати тріснуло. От жінка мила дитину, так колихнуло, що дитина упала в ванну. Рядом були колодці, води взагалі не стало. Взагалі не стало. Такого в нас ніколи не було. Натомість спеціалісти вважають, що видобуток газу не може вплинути на пересихання водойм. Проте, якщо на цій території видобували б сланцевий газ, то води брали б більше – із водойм, із підземних джерел. Але на території Нижньої Озеряни таких місць немає. Що стосується добичі газу. Коли добивається звичайний газ, то рядом буряться скважини для водоснабження. Они берут относительно небольшое количество воды, которое, как правило, берется не из грунтовых вод, а из более глубоких горизонтов. И на колодезные, и на прудовые воды это не влияет.
Гідрогеолог вважає, що основною причиною пересихання водойми стала літня спека, адже вона була природньою і поповнювалася за рахунок дощів та снігу. Вікторія Бондаренко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Покинуті українцями в словацькому селі Ублі євробляхи віддадуть на металобрухт. За даними місцевої влади прикордонного населеного пункту, з зими 2018 року, після закону про розмитнення, там покинули більше 300 машин. У більшості автівок розбиті стекла, викрадені деталі та потрощені салони. У грудні машини словацької, польської та чеської реєстрації кинули не лише на парковках, а й у дворах місцевих, на узбіччях доріг, біля лісу. Не вивозили їх, аби не сплачувати гроші за розмитнення. З тих пір власники євроблях по них не повернулися. У Харкові привітали школярів, призерів всеукраїнських олімпіад та турнірів Київського району. На нагороджені подяки вручили їхнім науковим керівникам та батькам. Учні розповіли, як готувалися до конкурсів та про що мріють після закінчення школи. Школярі отримують дипломи за плідну працю в різних галузях науки. Випускниця 9 класу Анна хоче обрати технічну професію. Дівчина розповідає, була активною учасницею районного етапу турніру юних винахідників і реалізаторів. З цієї команди спочатку поїхали на город. На городі ми зайняли призове місце, із-за чого нам відкрилась можливість поїхати на всеукраїнський етап, де ми представляли 12 изобретений. І к некоторым изобретениям еще и прилагалась наглядная модель для точного представления того, что мы хотим показать. За словами школярів, не менше наукових керівників їм допомагали батьки. Тетяна – мати 15-річної дівчини. Жінка вважає, щоб дитина добре підготувалася до конкурсу, не можна перенавантажувати її додатковими побутовими обов'язками. Без прикладування зусиль і такого, мабуть, материнського наталкування, напутствия, тут обійтись невозможно. І, звісно ж, я вважаю, що будь-який родитель, який як можна більше проводить час зі своїми дітьми, он вкусит плоды своих трудов, будь это спортивные достижения, творческие достижения, интеллектуальные и просто человеческие. На нагородження обдарованих учнів завітала голова адміністрації Київського району Нелі Казанжиєва та нардеп Олександр Грановський. Він привітав учнів та батьків, подякував їхнім науковим керівникам. Я вам хочу пожелати вам не спати, рискувати. Коли прийде час працювати, одновременно на якихось кілька робіт. Но только так вы станете необычными, выдающимися людьми, которыми будет гордиться наша страна. Призери олімпіад та турнірів отримали подарунки від благодійного фонду Олександра Грановського. Також сюрпризи отримали їхні наукові керівники. Батьків юних науковців привітали пам'ятними дипломами. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Рівень захворюваності на кір на Харківщині залишається високим. Водночас у порівнянні з минулим тижнем показник знизився більше, ніж на чверть. Усього в регіоні захворіли 72 людини. Найбільше випадків понад 50 – в Харкові. УМОЗ нагадують про необхідність вакцинуватися від кору. Безкоштовно це можуть зробити всі діти та дорослі будь-якого віку. Направлення на щеплення виписують сімейні лікарі, терапевти та педіатри. Вакцинами виробництва Бельгії та США забезпечені всі регіони. На Харківщині модернізують супермаркети. Про встановлення сучасного обладнання повідомили в одній з мереж. Завдяки цьому розраховують заощаджувати на світлі та опаленні. Також обіцяють швидше і якісніше обслуговувати покупців. Тетяна, адміністраторка одного з міських супермаркетів, розповідає, з нововведень можуть похизуватися холодильниками останніх моделей та новітньою системою освітлення. Оновлення систем опалення та вентиляції, додає жінка, дозволяє економити до 70% витрат. Коли наш труд, труд наших колег приносить нам результати, а результати – це довольні покупателі, обслуговуванням, асортиментом товару. На сьогоднішній день у нас стартувала акція «Дні Європи». У нас з'явилось дуже багато європейських позицій. Рекомендую попробовать, очень вкусненько. Вместе с семьей мы делали покупки еще до того, как была реконструкция, и тогда нравилось, а сейчас вообще бесподобно. Мне кажется, вот приближены европейские стандарты в этом супермаркете, продукция очень хорошая, всегда свежая, всегда качественная. Наша семья довольна. Сейчас собираемся ехать на отдых, взяли колбаски. Представники мережі запевняють, оновлюють та модернізують усі супермаркети, аби обслуговувати покупців швидше і якісніше. Нові магазини з'явилися у Тернополі, Івано-Франківському та Кам'янець-Подільському.
Олександр Шимаєв та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Якщо часто працюєш понад 10 годин на добу, маєш підвищений ризик інсульту. До такого висновку дійшли вчені університету Анже у Франції. Вони проаналізували дані дослідження, в якому взяли участь майже 150 тисяч осіб у віці від 18 до 69 років. Виявилося, що у людей, які працювали надмірну кількість годин, ризик інсульту був вищий на 29%. А у тих, хто перепрацьовував протягом 10 і більше років, ризик був більший на 45%. Туроператори розповіли про найпопулярніші у харків'ян напрямки відпочинку, детальніше в другій частині випуску. Я передаю слово Олені Нагорній. Вітаю! Ви дивитеся блок новин економіки. «Укрзалізниця» просить в держави 7 мільярдів, а харків'яни застрягли в аеропорту Барселони. І детальніше про це. 7 мільярдів гривень просить «Укрзалізниця» в держави на 15 нових електричок. Показник зношеності приміських поїздів – понад 90%. Цим і пояснюють нещодавні загоряння просто в дорозі. Водночас пасажири скаржаться на поїзд «Харків-Гнічиськ». Повідомлялося, що від початку місяця маршрутом курсує комфортабельний «Інтерсіті». Але, як стверджують пасажири, у потязі бруд і непрацюючі кондиціонери. З'ясувалося, що поїзди «Шкода» або «Хюндай» є тільки на рейсах категорії «Інтерсіті плюс». У «Гнічиськ» пустили просто «Інтерсіті», а там вагони з сидячими місцями другого класу. Туроператора «Джойн-Ап» оштрафували на 1,5 мільйона гривень. Як пояснили в антимонопольному комітеті за поширення недостовірної інформації, туроператор повідомляв пасажирам, що їх перевозитимуть авіакомпанії «МАУ» та «Роза вітрів», попри відсутність відповідних угод. Тим часом від середи близько 200 пасажирів, які прямують до Харкова, застрягли в аеропорту Барселони. Як пояснили в авіакомпанії SkyUp, літак не вилетів вчасно через несправність системи внутрішнього зв'язку між кабіною пілотів і бортпровідників. І пообіцяли виконати рейс 21 червня. За місяць м'ясний кошик подорожчав менше, ніж на відсоток, а від початку року – на 1,5. Це приклад гальмування інфляції, стверджує голова Асоціації постачальників торгівельних мереж Олексій Дорошенко. У травні вона становила 0,7%. До м'ясного кошику входять по кілограму яловичини, свинини, сала, тушки та філе курки, а також вареної ковбаси першого гатунку. На початку травня цей набір коштував майже 580 гривень і за місяць подорожчав на 4,70. Найбільше виросли в ціні куряче філе, сало та свинина – на 2,5%. Продовжуємо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни». І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 26 гривень 38 копійок, євро – 29,82 та польський злотий – 7 гривень. На цьому я завершую. Випуск продовжить Вікторія Торянник. Бажаю вам успіхів у справах. До зустрічі! Ви дивитесь «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. У центрі Харкова близько 400 випускників Університету повітряних сил імені Івана Кожедуба пройшли урочистим маршем. На Майдані Свободи організували виставку військової техніки, серед якої вертольоти, зенітні комплекси та бронемашини. Під час заходу три лейтенанти освідчилися своїм дівчинам та отримали грошові премії. Детальніше у матеріалі Василиси Степаненко. Петро Богомолов закінчив інженерно-авіаційний факультет. Чоловік каже, завжди мріяв стати військовим, саме тому обрав університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Розповідає, під час навчання зустрів велику кількість гарних друзів, а зараз планує служити на Хмельниччині. Емоції невероятні, все-таки 5 років проучившись в цьому університеті і спитав всі тяготи в житті. Ну, я не можу передати ці відчуття, ну, на душі дуже... Очень-очень радостно, приятно, світле чувство. Очень приятно бачити всіх вокруг. Підтримати Петра прийшли його родичі та друзі.
Меня, конечно, впечатление переполняет. Это моя гордость. Стал настоящим мужчиной. Вот и все, что я могу сказать. Уверенным в себе. Відмінно навчатись випускників нарекали приклади з. Близько 400 лейтенантів отримали дипломи та пройшли урочистим маршем Майданом Свободи. Військових привітав міністр оборони Степан Полторак. Він вручив нагороди та грошові премії чинним військовим. В Україні є величезна перспектива стати сильною, незалежною, але для цього у нас має бути підготовлені і добре озброєні Збройні сили України. Для цього ми маємо зробити все можливе. І великі сподівання на молодих хлопців, які сьогодні завершили Харківський національний університет повітряних сил. Ми їх чекаємо, Збройних сил. За словами міністра, ракетна програма в Україні реалізується. Нещодавно він брав участь у випробуванні нового озброєння. Буквально два тижні тому завершили, це не крилаті ракети, ми завершили державне випробування Вільхі-Р. Через два місяці ми маємо провести державне випробування системи залпового вогню і боєприпаси до нього Вільха-М. І до кінця року ми маємо завершити державне випробування ракетного комплексу «Нептун», і він буде прийнятий на озброєння. Я добистями кохаю тебе і хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Отже, Путянська Анастасія Володимирівна, ти вийдеш за мене зараз. Під час заходу три лейтенанти освідчилися своїм дівчинам. Парам подарували по 10 тисяч гривень. Я в шоке. Это очень неожиданно, очень приятно. Я очень люблю своего теперь уже жениха, своего будущего мужа. Вот. Правда, очень-очень сильно приятно. И спасибо всем за такой сюрприз, за такой праздник, особенно тебе. Це саме найкраща дівчина на всьому білому світі. Я зробив так, щоб в неї було саме найкраще. Щоб це запам'яталося. Щоб це все було для неї. До свята випуску на Майдані Свободи організували виставку військової техніки, яка належить вищу. 14 бойових машин, серед яких вертольоти, зенітні комплекси та бронемашини, можна буде побачити до вечора 22 червня. Василиса Степаненко та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив». Сьогодні в Харкові День музики. Вона звучатиме практично в усіх районах міста – на Салтівці, ХТЗ, Нових Домах, Олексіївці і Павловому полі. Фестиваль проходить на 60 локаціях. Співають артисти з усієї України, відбуваються перформанси, танцювальні майстер-класи, лекції та кінопокази. На майданчику біля оперного театру разом з професійними хористами виступають співаки з народу. Окремі концерти триватимуть до ранку. Вхід на всі заходи безкоштовний, організатори очікують на 25 тисяч гостей. Як зробити сучасну архітектуру ближчою до людей? На це питання спробували відповісти студенти Харківської галузевої школи. На виставці Open Walk представлено близько 50 робіт з бетону, металу та дерева. Детальніше у сюжеті Олени Верекомської. Студент школи архітектури Дмитро Легейда демонструє макет підземного будинку. Дім створювався у межах виставки Open Walk, на якій представлено близько півсотні студентських робіт. Чоловікові 45. Більша частина приміщень, гостинна, кухня, знаходяться в підземному рівні. Це зв'язано з тим, щоб в літній період, наприклад, забезпечити кращу охлаждаемость помещений. Также во дворе, в общем дворе расположен небольшой бассейн. Было предусмотрено, что он может быть разделен на три независимых части, которые могут функционировать в принципе автономно. Чоловік вважає, архітектор повинен постійно слідкувати за сучасними тенденціями та вміти застосовувати їх на практиці. Должен, с одной стороны, защитить дом от внешних факторов и сделать его привлекательным внешне. І все це ув'язати в одному якомусь об'єкті. Студентські роботи виконані з різних матеріалів. Проєкт з бетоном, у мене проводяща мисль цього об'єкту – це те, що це позитив і негатив однієї форми, тобто це пустота, тобто з'яття і то, з чого ти ізимав. Але я спеціально зробила так, щоб ці дві форми все-таки не вдвигались друг у друга, тобто є якийсь конфлікт. Перша проректорка школи архітектури Олександра Нарижна впевнена, подібні виставки важливі в навчанні студентів. Цього року підняли такий слой архітектури, на який не зважали, не звертали увагу. Ми вивчали таку традицію української землі, можемо сказати так. Ми експериментували з цеглою, яка з цієї землі, ми експериментували з різними матеріалами, ми працювали з контекстом міста Харкова та створювали житлові будинки. Виставка триватиме до 1 липня. Олена Верекомська та Олексій Жучко.
Москов, медіагрупа «Об'єктив». До учасників територіального центру надання соціальних послуг завітали вихованці Харківського зоопарку. Пенсіонери мали змогу поспілкуватися з їжаками, кроликами, совами, черепахами та іншими тваринами. Також працівники зоопарку провели лекцію, які розповіли про спосіб життя та особливості деяких тварин. Детальніше у наступному сюжеті. До територіального центру надання соціальних послуг Немишлянського району завітали вихованці Харківського зоопарку. Пенсіонери мали змогу послухати лекцію та одразу ж застосувати отримані знання у спілкуванні з тваринами. Ми, пожилі люди, не в стані піти, допустимо, в зоопарк і подивитися. А тут ми познайомилися з такими видами, яких ми ніколи в житті навіть не представляли. Природа дуже різнообразна і прекрасна. І приємно було побачити їх поближе, погладити їх, подивитися на них, відчути радість спілкування з живою природою. Як розповіли в дирекції закладу, лекцію Харківського зоопарку чекали з нетерпінням та інтересом. Пенсіонери центру беруть активну участь у різноманітних вікторинах, брейн-рингах, де є цілі раунди, присвячені тваринам. Тому інформацію поважна аудиторія сприймала уважно. Ми хочемо показати, що життя на пенсії на сьогоднішній момент – це життя, яка продовжується, і пенсіонери мають можливість узнавати щось нове, щось цікаве для себе. Атмосфера соприкосновення з живою природою очарувала кожного. Глаза світ улыбки не сходили с лиц, и можно сказать, что наша лекция обладает омолаживающим эффектом. Установу щодня відвідують близько 50 пенсіонерів у віці від 60 років. Олександра Сердюк, медіагрупа «Об'єктив». Харків'яни пакують валізи, у туроператорів купа роботи. Причина всьому – червневий ажіотаж на мандрівки. Люди кажуть, їдуть подалі від міської спеки, проте кожен планує відпочинок по-різному. У чому саме полягає ця різниця і що пропонують туроператори, дізнавалася Світлана Яченіна. Наталя взяла відпустку на серпень. Разом з трьома дітьми та чоловіком поїдуть до передмістя Одеси. Планувати відпочинок почали ще навесні. Не могу сказать, чтобы это было очень дешево, но вот мы бронировали комплексные номера где-то от 650 гривен. То есть, в принципе, цена средняя, доступная. Кто-то говорит, что можно на эту сумму потраченную, можно поехать за границу. Мы все-таки предпочитаем отдых здесь у нас. А ось пані Олена їде до Польщі. Її донька мешкає у місті Вроцлав. Мандрівниця поспішає придбати квитки, адже цьогоріч авіаперевізники додали нові пропозиції. Це міст Вроцлав. Добиратися можна різними путями, можна на автобусі, на поїзді, або на самоліті. Понятне діло, на самоліті швидше всього. І зараз випустили якісь нові бюджетні білети, які можна, якщо зарані покупаєш, то швидко можна добратися на самоліті. Туроператори кажуть, цього року їхні клієнти стали більше цікавитися екзотичними країнами. Українці переважно запитують про Шрі-Ланку, Південну Корею, Індію, а також країни Південно-Східної Африки. Великим попитом цьогоріч користуються Філіппіни. Місяць теж грає не останню роль у плануванні подорожі. Найпривабливіші пропозиції зустрічаються на початку літа. Проте зекономити можна буде ще й восени. Якщо говорити об осені, то це сентябрь, початок октября. Це знижається? Да, цены снижаются к началу октября, но желательно не захватывать вторую половину октября, потому что там уже есть риск испорченной погоды. Найпопулярнішим напрямком влітку залишається Туреччина. Проте цьогоріч попитом користується Егейське узбережжя, а не тільки Анталійське. Бюджет у всіх мандрівників, звісно, різний. Проте за відпочинок за кордоном готові викласти не менше 700 євро на двох, що не набагато більше від пропозицій у межах країни. Если говорить о бюджетном отдыхе за границей, то он очень сильно сопоставим с отдыхом в Украине по цене. То есть если вычесть из этого отдыха перелет за границей, то получается даже дешевле, чем отдых в Украине. Поэтому очень часто люди, которые ездили до этого только по Украине и привыкли тратить, ну, к примеру, 20 тысяч на семью за отдых, то они за эти деньги могут подобрать что-то более качественное в той же Турции, может быть, в Черногории. Туроператори також відзначають, якщо в минулому році мандрівники масово обирали п'ятизіркові готелі, то зараз готові розглянути непогані четвірки. Світлана Гіченіна, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Я з вами прощаюсь, до зустрічі, на все добре.
20 червня представники опозиційного блоку подали документи в Центральну виборчу комісію. Партія виставила кандидатів як за списками, так і на мажоритарних округах. До першої десятки виборчого списку партії увійшли народні депутати Євгеній Мураєв та Олександр Вілкул. Шість мерів великих міст – Харкова Геннадій Кернес, Одеси Геннадій Труханов, мер Маріуполя Вадим Бойченко, міський голова Ужгорода Богдан Андріїв, мер Запоріжжя Володимир Буряк та Павлограда Анатолій Вершина. Також у першій десятці – генеральний директор «Запоріжсталі» Ростислав Шурма. Народний депутат Євгеній Мураєв наголошує, головними цілями участі у виборах опозиційного блоку є повернення миру в Україну, розвиток економіки та підвищення рівня життя людей. Наша задача – это новая индустриализация, подъем экономики и увеличение уровня жизни. Как это делать, мы знаем. В нашей команде мэры городов, за которыми стоят миллионы наших граждан, и рейтинг мэров этих городов порядка 70-80%, они знают, что необходимо делать на местах. Мы понимаем, что впереди предстоит огромная работа, ответственность перед нашими избирателями, поэтому настроены решительно и будем побеждать. За результатами всеукраїнського опитування, проведеного дослідницькою компанією Active Group, опозиційний блок наразі має рейтинг у 4,3%. На думку політолога Андрія Золотарьова, підтримка партії «Опозиційний блок» буде зростати. Тож опозиційний блок має всі шанси для проходження в наступний парламент, додає експерт.